Такий цікавий. А як там з ним познайомитись? Я познайомився з нею. Годиннику 17:00, в ефірі 7-й поверх. Як бачите, я без Миколи. Але спішу вам повідомити, що у нас новий ведучий. Від сьогодні, щопонеділка, з нами у студії працюватиме Олексій Неміш. Неміш, правильно? Неміш, звичайно, Неміш. Отже, Олексій, розкажи трошечки мені і нашим глядачам про себе. Мене звуть Олексій Неміш, я ведучий різноманітних івентів, весілля, корпоративи, дні народження. Це все на правах реклами, звичайно. Ці всі івенти не залишилися позаду, я їх і далі веду, але не так активно в силу червоної зони, як ти розумієш. Тому сьогодні я ось тут, на обласному телебаченні Галичина, в програмі «Сьомий поверх». Новий досвід для мене. А стоп. Зараз запишемо інтерв'ю одразу з тобою. Окей. А розкажи, з чого починав новий ведучий? Починав із шкільних років, жодне шкільне свято не проходило без мене, я на них співав, я їх проводив, я їх озвучував, тому що не так багато людей в школі вміли і знали, як це робиться. Потім поступово перший івент, другий, перше весілля, мандраж позаду, гроші в кишені і все окей. Так, введу тебе трохи в курс справи. Перед тобою був твій попередник Микола Сливчук, з яким ми вели «Сьомий поверх». Ми з ним давали нашим глядачам обіцянку. Ми обіцяли покидати межі студії, трошечки вносити якихось корективів, вносити якісь цікавинки. А що пообіцяєш нашим глядачам ти? Я думаю, що актуальна тема – це тема спорту, отже, літо близько. Я обіцяю перед тобою, Юля, перед телеглядачами, що трішки візьму себе у форму фізично до літа, підготуюся. Ну і, власне, щоб телеглядачам так само було цікавіше якось готуватися до літа, щоб ми їх трішки змотивували, я пропоную ввести нову спортивну рубрику і назвати її «Літо близько». Круто. Ну що ж, я думаю, нам пора починати. Вітаю тебе в команді. Let's go. Офіційно запрошую на робоче місце. Дякую, Юль. І будемо продовжувати ефір. Весна – це от зелені кольори природи, що пробуджується. Рожевий цвіт яблуні, фіолетові фіалки, білі весняні квіти, яких теж багато є. От така вона у мене рожево-зелена. Літо. Ну, літо, звичайно, барвисте. Оздоблені квітами літніми, ну, традиційними для України ромашки, волошки, сонячник, мак. Спочатку вона близько місяця виношує ідею, а далі береться за роботу. Вдягати ляльки в український стрій Оксана Василів почала майже 6 років тому. Працюючи з дітками, таким чином готувалась до конкурсу. Обов'язковою умовою тоді було використання шкіряних елементів. Прийшла ідея спонтанно зовсім, щоб взяти ляльку, типову ляльку Барбі, і спробувати в ній поєднати і шкіру, поєднати етнічні тканини. В той час була осінь, і перша лялька, яку ми разом з дітьми зробили, це було в образі осені. Мене це захопило. Пізніше я вже й сама почала займатися цим. На останню роботу жінку надихнув відрізок хутра. Каже, коли в кравецькому магазині побачила його, одразу уявила образ ляльки. Для виготовлення спочатку пані Оксана робить технічний ескіз, а потім каркас. Бачите, сукня така пишна, це за рахунок картонного каркасу. Кріплю на ляльку каркас. Роблю розмітку, де ті елементи у мене будуть. От, наприклад, бачите, це все поклеєні зі шкіри елементи. І наступний етап – це я підготовляю деталі із орнаментом. Бачите, використовую готову тканину здебільшого з витканими орнаментами. Підготовляю деталі із тканини, потім кріплю ці деталі. Це переважно рукавчики, от верхня частина плаття, фартушки, ще якісь декоративні елементи. Після цього жінка розробляє дрібні деталі. Їх спеціально кроє зі шкіри, приклеює до основи, а після цього декорує бісером чи стрічками. Обов'язково, каже, зробити головний убір. Виготовлення однієї ляльки в пані Оксани займає приблизно 3 дні. Нещодавно мисткиня іграшки вдягла у форму української повстанської армії. Спочатку я мусила пошукати
фото багато, описів, як та форма виглядала, з яких елементів складалася. Ну і потім вікру, які треба було понамальовувати, оскільки я робила так, щоб увесь одяг був з'ємний, щоб знімалися, щоб він був, всі частини знімалися, щоб він був повністю функціональний. Там дуже багато дрібних елементів, особливо там з кишенями потрібно було специфічними для тієї форми попрацювати, з головними уборами. От ляльці ще, там хлопець і дівчина, дві ляльки, це ж треба було взуття, зробити сумочку медичну. Загалом мисткиня виготовила вже понад півсотні унікальних ляльок, вже зараз обдумує нову колекцію. Каже, як зазвичай, робитиме американку Барбі українкою. Я нагадаю вам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому всі запитання чи пропозиції можете писати нам на сторінку у Фейсбук. А у нашій студії, як ви вже зрозуміли з попереднього ролику, мисткиня Оксана Васильєв. Жінка, яка робить із американських Барбі справжніх українських ляльок. Вітаємо вас, пані Оксана. Вітаю вас. Одразу з питаннячка, розкажіть, з чого розпочалась ваша творчість? У мене творчість розпочалася дуже давно, фактично з дитинства. Поринають ті спогади, коли любила лялькам робити вбрання. Ну, потім, після школи, це було навчання у Прикарпатському університеті на художньому факультеті. Я вивчала дизайн одягу, ну і там творчість розквітла по-новому, тому що на професійному рівні багато чого можна навчитися. І коли я вчилася в інституті, мені дуже припав до серця наш етнічний стиль. Особливо надихало гуцульське мистецтво, тому що всі знають, яке воно багате, яка це велика спадщина культурна. І так от після того, як я завершила навчання, я знайшла роботу в школі. Стала вчителем образотворчого мистецтва і паралельно ще вела гурток художньої обробки шкіри, оскільки у університеті, коли я вчилася, був у нас такий предмет, що ми могли опанувати художню обробку шкіри. І я вирішила навчати цьому дітей. І одного року конкурс був «Український сувенір». І нашому гуртку теж потрібно було представити якусь оригінальну роботу. Ми подумали з дітьми, і якось в мене спонтанно виникла ідея, щоб взяти ляльку Барбі і поєднати там і художню обробку шкіри, і українські традиції, щось взяти з народного одягу, оскільки конкурс називався «Український сувенір», тому мали бути якісь елементи, що свідчать про українське мистецтво. Тобто, виходить, що найперші ляльки ви все-таки робили з дітками на цьому додатковому гуртку? Це буквально ми гуртку. Зробили три ляльки в образі осені. Ми представили їх на конкурсі. Спочатку це був районний рівень, потім на обласному ми теж зайняли перше місце і нашу роботу відправили в Київ. І в Києві теж мали призове місце, друге місце наші ляльки там зайняли. І це якби стало таким поштовхом далі в цьому працювати. Я вже навіть за межами гуртка сама почала створювати ці ляльки, оскільки мене це дуже захопило. А чому саме шкіра? Ну от я вже трошки розказувала, що гурток був художньої обробки шкіри, і ми попробували взяти шкіру, поєднати з тканиною, і мені це дуже припало до душі. Саме шкіра поєднати з тканиною. А чи важко працювати шкірою? Я от можу сказати на прикладі гуртка, як діти працювали зі шкірою. Важко дітям було навчитися з цим, тому що потребує зосередженості, потребує терплячості. Не завжди все в перший раз виходить у дітей, тому потрібна така усидчивість, терплячість, уважність, точність. Щоб похибок було помінше, щоб охайно вирізати, охайно наклеювати, тому так. А ти терплячий? Така... Тобі вистачило терпіння? Чесно, я в уроки образотворчого мистецтва так відсиджував, боже, коли ж буде той же дзвінок нарешті. Тому, мабуть, не для мене таке заняття, але загалом цікаво. І скажіть, цікаве таке питання одразу в силу того, що я такий непосидючий. Скільки часу зазвичай йде на те, щоб виготовити ось таку ляльку? Ну, мені десь йде 3, інколи навіть 4 дні, ще враховуючи ті нюанси, що в мене маленька дитина, яка хоче мені допомагати. Так ще довше виходить. Так що треба ще інколи шукати по кімнаті всі частинки, всі деталі, інструменти. Це ще впливає.
Бачиш, це точно не для мене. 3-4 дні витрачати. Ну, воно захоплює цей процес. Коли от в голові народжується ідея, ти уявляєш, як воно виглядає, потім малюєш ескіз. Після ескізу вже приступаєш до викроювання цих от деталей з тканини викрою. Обов'язково хочу, щоб були такі елементи, які в народному одязі. От основні такі, це рукавчики вишиті, як у вишиванках, перед плаття верхньої частини вишиті, фартушки, от, щоб були обов'язково ці елементи. А далі вже йде робота над шкіряними деталями. Воно, мабуть, з оцими шкіряними деталями найбільше часу і найскладніше над ними працювати. Чому? Зараз поясню вам. Треба зробити розмітку, деяка деталь буде, ну, коли вже є ескіз. Потім, після того, як вже є розмітка, куди яка деталь буде йти, треба зробити викрійку. І викрійки, вже, коли я підготовляю, вони мають бути трошки ширші і довші, ніж деталь намальована ось тут. Треба це все промалювати і продумати, як от воно ляже на конічну форму, і ще, щоб був запас. Бачите, всюди є складочки, багато складочок. Це за рахунок того, що деталь в ширину більша і в довжину більша. І це треба зробити за першим разом точно. Бажано, щоб скоро воно було, тому що переробити фактично вже не можна. Я кріплю на силіконовий клей, він має властивість дуже скоро застигати. І він як застигне, сильно зловиться до каркасу. Тоді відірвати вже неможливо, тому треба за першим разом, щоб все вийшло. Мені цікаво, що стосовно фартушка і елементів рукавів, бачу, що є вишивка присутня. І скажіть, чи це вже заготовлена вишивка, чи це ви все-таки теж елемент одягу, який ви вишиваєте поетапно? Ну, цій ляльці воно не вишите, це є готова тканина. У нас в Україні є великий завод у Луцьку, виробник, що виготовляє такі тканини. Я купляю ці тканини і вже з цих тканин викрою. От бачите, які там гарні візерунки, є великий вибір. Коли дивишся на ці тканини, вони навіть надихають на ідеї нові. Ну, але у планах у мене теж є використовувати ручну вишивку. Ну, я вважаю, що якби використовувати ручну, це би було ще кілька днів, ще більше ще довше часу, щоб це все вишити. Ну, але буде більш природньо і можна буде дорожче оцінити, я вважаю, адже це ще більше ручної роботи буде задіяно. Ну, це в планах є, звичайно. А ще мені цікаво, от вишивка, чи є символічність, чи ви її якось підбираєте, чи тільки візуально, щоб подобалось? Ну, думаю, скоріше візуально, щоб вона подобалась. Дуже люблю геометричні орнаменти. Тому що геометричні орнаменти, як всі знають, це така візитівка наших гуцульських, бойківських, лемківських вишиванок. І воно якось ближче і рідніше для душі. Сказали, дворічна дитина у вас. Як поєднуєте виховання за такою хобі своїм справою? Ну, стараюся графік так вибудовувати, щоб дитині часу приділяти і щоб встигати. Накручувати будильник, щоб рано встати, можна було трошки попрацювати. Потім обідній час дитина спить. Там близько біля нас бабуся живе, допомагає десь на прогулянку взяти до себе трохи. Ну і потім ще вечір, коли дитина спить. Які жертви заради мистецтва. Ну, знаєте, кажуть, краса потребує жертв. Так само мистецтво так само потребує жертв, однозначно. Мені от цікаво, я так розумію, ви зараз у декретній відпустці. І чи плануєте ви повертатися, власне, в ту діяльність, щоб навчати цій справі інших ви діток? Знаєте, я поки що навіть не думаю, мене наскільки захопило ці ляльки, що я якось навіть за роботу ще не думаю, але... Але я вважаю, що ви з кожним разом все більше ростете, і ваш обов'язок, мабуть, передати ці знання і вміння іншим діткам. Ну, хочеться, щоб діти вивчали, от особливо вивчали нашу культурну спадщину, наскільки багато, і це все використовувати навіть у сучасних виробах можна. Я пам'ятаю, ми навіть на гуртку якось одного разу з дітками робили чохли для мобільних телефонів, використовували наші такі карпатські візерунки дітей, це дуже захопило. А чому важливо поширювати наші якісь традиції, культуру? Це якби ідентифікує нас як український народ, у першу чергу. Це велика спадщина, це наше багатство, я вважаю, що його потрібно зберігати. Тим більше, що це воно наскільки красиво, що
Обов'язково це потрібно робити. У вас, до речі, дуже красива вишиванка. І, власне, до твого запитання, Юлія, можу просто додати, що вишиванка – це наш генетичний код. І починаючи з вишиванки, так само треба таким чином підтримувати наше, підтримувати українське і показувати всім, наскільки ми є патріотами своєї держави. До речі, вишиванка – це теж, власне, дизайн виробництва та від Ой, клас. Першого етапу розкрою вишиття. Коли готувалися ми до ефіру, дивилась ваші роботи, і там були в однострої української повстанської армії ляльки. Розкажіть трошки, як виготовляли, бо вони відрізнялись від оцих. Так, вони вирізняються від інших. От у цих ляльках, оскільки ми маємо тут картонний каркас, я мушу багато деталей клеїти на клей, і цей одяг не з'є. От він закріплюється так. Виглядає. А коли я бралася за ляльки у формі УПА, я вже хотіла зробити його більш функціональним, щоб одяг можна було зняти, щоб він виглядав більш реалістично і наближеним до справжньої форми. Зрозуміла. А з чого виникла ідея оцих? Чому ідея українську навіть повстанську? Не моя, ідея – це мого знайомого. Він вже має такі дві ляльки ось такого плану. Придбав вас чи подарували? Придбав. О, це добре. Кожна праця повинна бути оплачена. Ну, багато її подаровано друзям, звичайно, там до всяких заходів, дні народження, хрестини. Це завжди універсальний подарунок. Це так. Звичайно. Так, і, до речі, дорослі теж люблять дівчата такі ляльки. Нагадує про дитинство. Ну, і він запропонував мені таку ідею, що він би хотів для свого домашнього такого музею, він живе за кордоном, каже, я дуже щось хочу таке, щоб особливе нагадувало мені про історію. Він захоплюється історією УПА, шанує це все. Вдома має такий от навіть свого роду музей з старожитностями, з такою різною атрибутикою УПА. Він захотів так би збагатити колекцію свого музею і запропонував мені таку ідею. Я подумала і все ж таки вирішила погодитися, бо мені завжди цікаві якісь експерименти. Я не обіцяла, що я це зроблю, бо сама не знала, як це буде все. Просто погодилася на експеримент і кажу, я як зроблю цю роботу, і я напишу там, чи зателефоную, зв'яжемося, і тоді вже. А над якою колекцією було важче працювати? Бо знаю, що у вас є різні колекції, бачила. Ну, от якщо брати ось ці ляльки УПА, над ними найтяжче було працювати. Це якби навіть свого роду таке дослідження було. Я спочатку дивилася на особливості цієї форми, бо отак ми всі знаємо, як ця форма виглядає, але от якщо брати окремі елементи, це все потрібно було більш докладно вивчити. Переглянула багато фотографій, як це виглядало, читала статті різні, що і як там було. Ну і тоді вже підбір тканини, розробка викрійок. До речі, викрійки теж всі робила, так як для дорослого, для людського одягу робляться викрійки, так і для ляльок. Тільки в зменшенні копії. Так, це все в зменшенні. І от коли з такими малесенькими деталями працювати, це все набагато тяжче. Зробила викрійки, тоді по тих викрійках вже покроїла одяг, обробила його, зшивала. Фактично ті всі технології, що і для людського одягу використала. Вишиванка, там ручна робота. Вишиванка – це якби дуже маленька копія звичайної вишиванки. По часу, мабуть, більше пішло. По часу дуже багато. Якщо взяти оце все і дослідження, і треба було ляльки з зброєю замовити, щоб була і зброя, щоб це було видно, що це військові ляльки. Фурнітуру замовляла теж. От ви, можливо, бачили там малесенькі такі гудзички, пряжечки. Це все є в спеціальні інтернет-магазини, де можеш суто для ляльок купити все такі малесенькі. Бо у звичних кравецьких додатках от франківську таке знайти фактично неможливо. Це, мабуть, досить вартісно, я думаю. Бо це в лімітованій серії досить дороге мало би бути задоволення. Ну, воно дорожче фактично, як такі звичайна фурнітура. Просто вона спеціалізована. Є от виробники, які це виготовляють спеціально для майстрів, що займаються ляльками. А скільки років вже займаєтесь цією справою?
від 2014-го, тепер 2021-й, 7, але десь 2 роки я цим не займалася, особливо перед народженням дочки, якось не було часу, у мене були трошки інші інтереси, я багато подорожувала, багато здійснювала, по ході у гори, я дуже люблю наші Карпати, збирала натхнення, можна сказати, дуже. Цьому час присвячувала більше. Ну і потім, коли вже народилася моя Софійка, я якось вже увійшла в роль мами, з цим всім звиклася, вже графік налаштувався, і якось у мене знову виникло бажання повернутися до цього мистецтва. Пощастило, дівчинці, пощастило. Мама ляльки завжди нові буде робити, завжди красиві. Не потрібно кудись до магазин бігати дитячий і казати то-то. У мене все мама, мама сама зробить. Знаєте, який подінок від дитячий садочок в школу і буде хвалитися, будуть питати, в якому магазині? Всі батьки будуть думати, боже, ну де ж то, в якому то? А то мама зробила. От тако. Супер. Що надихає вас? Ну, натхнення я черпаю практично повсюди, мені здається, це характерно для будь-якої творчої людини. У всьому бачу натхнення. В першу чергу це, мабуть, природа, як я вже вам трошки розказувала, багато ходила в гори, мандрівок було багато, це все надихає. Ці всі наші красиві місця карпатські, вони надихають подорожі по містах різних, українських багато міст відвідала, люблю красиву архітектуру. Це все воно мене якби натхнення збиралося. Також надихає українське мистецтво, воно дуже багате. Це є український одяг, вишиванки, прикраси, весь от святковий український стрій, наскільки багатий колоритом, своїми формами, візерунками. Це не може навіть не надихати. Навіть ваше намисто про це свідчить. І ваші сережки. Дякую. А може наші глядачі матимуть якісь питання до пані Оксани? Ми радо їх зачитаємо від вашого імені в ефірі. На нашій сторінці в Фейсбуку можете задати будь-яке запитання, яке вас цікавить, і пані Оксана матиме змогу відповісти на них. Мені цікаво, які у вас надалі плани. Чи плануєте якусь нову колекцію? Чи працювати над тими вже ідеями, які у вас є? І чи от можете зробити ідентичну ляльку, коли людина каже, я хочу саме таку, яка на фотографії? Ну, бувають деколи такі моменти, що людина хоче схожу. Бо з цим по-різному. От, наприклад, мені дуже подобається, коли людина каже, я хочу, наприклад, в рожевих тонах, або, там, наприклад, у зелених тонах, і все. Тоді в мене більше є простору для фантазії, для своїх ідей. А інколи буває так, що хочуть схожу. Таку. Ну, і я тоді кажу, що зроблю такий костюм, але він буде деякими елементами відрізнятися. Тобто, це для мене немає. Принципово, щоб лялька відрізнялася хоча б деякими елементами, тоді вона як має таку більшу для мене мистецьку цінність, вона більш унікальна, і це тоді, що вона в одному екземплярі відома. Скільки вже колекцій у вас? Ну, я їх так не групую в колекції. Не в мене окремо, якби приходять якісь такі ідеї. Або хтось хоче таку ляльку, я тоді роблю. З колекцій таких це в мене пори року були, оці, що там у вашому відеорепортажі. Це дійсно як така міні-колекція по асоціаціях із порами року. А чи не задумувалися ви про якесь масштабніше виробництво, щоб якось, можливо, задіяти інших людей? Зараз говоримо не про дітей, а конкретно, власне, про вже старших людей, які би теж цим зайнялися, якби ви цьому навчили. І, можливо, якийсь такий бізнес навіть більш масштабний, там, на продаж, можливо, або десь по нашому регіоні, або навіть за кордон. Ви згадували про те, що у вас є знайомий, який у вас придбав дві ляльки для закордону. Чи задумувалися про таке? Бізнес. Думок, звичайно, є багато різним. Перше, хочу сказати, що такі ляльки не дуже легко продати. Якщо мати доступ десь до закордонної аудиторії, ширшої, тоді, звичайно, легше. Ну, українські люди, вони якось не так ставляться ще до мистецтва і до виробів ручної роботи. А от сидіти, скільки часу забрати від сім'ї, від дитини, потратити купу часу і за декілька копійок, так не можете продати, це якось не дуже хочеться. Мусить бути ціни не так, як, так, як ви доклали старання до цього. Ну, я впевнений, що є можливість така, адже... Ну, це маленькими кроками, помалу я бачу, як це все відбувається.
через друзів, через соцмережі, через телебачення. От, власне, можливо, скажу вам зі свого досвіду, що наші, от місцеві, вони не так це цінують, тому що це от наше. Власне, що... Це от наше, воно тут близько. І ми з тим народилися, ми про то знаємо. А от, наприклад, туристи із Східної України, з Центральної України, або навіть ті самі туристи з інших країн, їм, я певний, що їм це дуже цікаво, бо навіть можна побачити, який ажіотаж завжди там в Яремчі на нашому ярмарку, на вишиванки, на ці всі елементи одягу, декору, ну там просто черги стоять за будь-яким прилавком. Тому я певний, що і ваші ляльки, і ваша продукція так само заслуговує на увагу. Декілька ляльок у мене от є, що люди замовляли. І так, якщо прослідковувати географію, ну, ті ж по Україні, це є в Харків поїхала лялька, в Дніпро. В Запоріжжя, що цікавляться люди. Ну, лялька мандрівниця. Про те, що ми говоримо. А за кордоном ваші ляльки подорожують? Ну, кілька вже виїхало. Виїхали вже. Але їм треба паспорт для вакцинації. Ну, то... Добре, що їм не потрібно. Всі ми знаємо, в який час живемо. А розкажіть ще нам про свої плани, що далі плануєте? Ну, планую далі займатися творчістю, тому що без цього свого життя я не уявляю. Це... Моє натхнення, рушійна сила така. Я ось недавно закупила на цьому заводі, що виготовляє тканину, нові візерунки. Це вже будуть ляльки з новими елементами повністю. Хочу в цьому напрямі теж рухатися. І, звичайно, одяг такий виготовляти для себе. Донечка у мене підростає, хочу їй щось красиве зробити. Такі, тобто з вбрання з ляльок приходити і до дорослих людей. Так, просто часу на все не вистачає. Інколи думаю, як би добре було, якби у добі було більше, як 24 години. Ну, значить, досить скоро можемо очікувати, що вже Оксана Васильєва буде не тільки в статусі лялькарки, але й дизайнера одягу. Будемо дякувати за розмову, чи ще питань? Я гадаю, що, можливо, ми трішки відстаємо в ефірі, поки не бачу якихось запитань до пані Оксани. Тому, мабуть, будемо дякувати, Юля. Дякуємо за розмову. Щиро дякую вам. Творчого вам натхнення тільки бажаємо. Щоб була не одна колекція і не одна лялька у вас подорожувала світом. І щоб люди справді оцінювали вашу творчість, вашу клопітку працю і ваші старання над цими ляльками. Бажаємо вам процвітання у вашій справі. Дякую. А поки наша друга гостя готується до ефіру, ми покажемо вам нову рубрику про красу. Сьогодні наші б'юті-феї розкажуть вам про вії. А сьомий – то є поверх, сьомий – то є фест. Якщо тобі на сьомий, то певно ти артист. Привіт! Мода на густі і довгі вії почалася ще у стародавньому Римі. Вважається, що основоположником такої моди був Пліній Старший. Він припустив, що довжина і густина вій напряму залежить від цнотливості жінки. На його думку, у жінок, які перебували у шлюбі, вії починали випадати і ставати коротшими. І чим старшою ставала жінка, тим більш помітними були ці зміни. Саме тому такі жінки підводили очі, роблячи свої вії густішими і довшими – візуально. Протягом довгого часу довгі вії вважалися ознакою молодості. І дуже цінувалися, окрім 15 століття, коли церква хотіла зробити жінок менш спокусливими. 1927 року відомий візажист мюзиклу «Чикаго» Макс Фактор створив перші накладні вії. Створив він їх для відомої акторки Філіс Хейлі, яка блискуче зіграла роль Роксі. Мюзикл мав неабиякий успіх, адже красиві і пухнасті вії з екранів виглядали набагато привабливіше, ніж власні. І це привертало погляди як глядачів, так і голівудських майстрів. Волосся у фізіогноміці – це вітальна, тобто життєва енергія. Люди, які мають довгі вії, вони більш емпатичні, більш емоційні, вважає відомий фізіогноміст Григорій Семчук. Саме таким людям дуже важливі нюанси. І саме такі люди дуже залежать від думки інших. Дівчатка, які мають короткі вії, вони жорсткі. Живуть у парадигмах такої екстремально-раціональної логіки, я би сказала. І саме такі дівчатка найкраще вирішують будь-які конфліктні ситуації, де не потрібно йти на компроміс. То як впливають на характер і поведінку жінки з точки зору фізіогноміки накладні або нарощені вії?
Дівчатка, які використовують накладні вії, хочуть здаватися більш чуттєвими та ніжними натурами. На цьому ми прощаємося з вами. Пам'ятайте, що турбота про красу починається з душі і серця. На сьомий. Та говоритимемо сьогодні не лише про хендмейд. Мистецтво ж буває різним. І до нашої студії ми запросили Анастасію Савченко. Дівчина вже 8 років у Польщі, як я розумію, і полюбляє кіно. В сусідній країні Настя мріє стати продюсером. Але продюсеркою. Але мріяти мало, тому Настя почала діяти, так? Отже, перше питання. Банальне, стандартне, певний, що багато хто задає, чому саме кіно, чому саме напрям кінематографії? Чому саме кіно? Тому що я вважаю, що це одне з найсильніших мистецтв. Ми відчуваємо, бачимо всі наші органи чуття задіяні, і воно залишає дуже багато емоцій в тобі. Ми з цим живемо, ми асоціюємо певні моменти життя з кіно і багато вчимося. А теж якісь певні бажання мої залишити якийсь слід по собі, напевно. І саме тому кіно. Так мені здається, що тоді були Супер. Думки, коли ще я була у школі, саме були про це. А розкажи трошки про свою історію, як потрапила, чому саме Польща, як потрапила туди і як там все розвивалося? Я пам'ятаю, що ще у школі я була досить активною, організувала різні події, я була теж президентом школи, відчувала, що якісь лідерські задатки і організаційні здібності у мене є. Мене дуже цікавило, власне, кіно та телебачення, мені було неймовірно цікаво ці всі закулісні справи, як це все виглядає. І я вирішила, що, власне, кінематограф, як один з найпрекрасніших для мене на тоді видів мистецтва, буде хорошим вибором. І Київ – це був очевидний варіант, але очевидні варіанти мені не так подобалися. Я вирішила, що потрібно їхати за кордон. На той момент, коли я вирішила їхати до Польщі, це ще не було настільки популярно, як в наступних роках. Ми з моєю подружкою Настею вирішили, що ми їдемо покоряти сусідню країну за кордон. Все так прекрасно. І я поїхала вчитися до Кракова, навчалася на кіно- та телевиробництві. Тобто я вже від самого початку була орієнтована на те, що я буду здобувати освіту в тій професії, яку я хочу потім здобути. І після навчання в Кракові я вирішила, що Краків – досить маленьке місто. Тісно стало. Амбіції повно. Треба їхати в столицю. В столицю ще були сумніви, можливо, повертатися до України, але на той етап, на жаль, кіно не сильно розвивалося в Україні. Я вирішила, що їду в Варшаву. Я перебуваю в Польщі цілий час, чудесно. Ну і ось я переїхала в Варшаву, поступила теж на навчання в Варшавський університет національний. І здобуваючи трішки іншу професію, це була журналістика, я хотіла навчитися розповідати історії, тому що на той період життя мене цікавило саме документальне кіно. І паралельно навчаючись, я почала працювати вже, тому що розуміла, що одне діло – це вчитися, а друге діло – це практика. І те, що я бачу на знімальному майданчику або ж просто в офісі, коли твориться так направду кіно. А якою була перша робота? З чого почала? Перша робота. Мені пощастило, хоча це був і фарт, і мої зусилля. Я шукала роботу і висилала свої резюме усім підряд, усім фірмам, які існують в Польщі, які займаються аудіовізуальним мистецтвом. І ніколи б не подумала, але на той етап я знайшла роботу саме завдяки тому, що я українка. Я потрапила в серіал, який виготовлявся на польський ринок, але теж існував на 1+1 під назвою «Наші пані у Варшаві». Я працювала там мовним консультантом. І робота була дуже цінною для мене на той час, тому що це була робота нон-стоп на знімальному майданчику, плюс підготовка з дівчатами, з головними акторками. Тобто я провела повністю весь, як член команди, під час цілого знімального процесу. І це була моя перша робота, і завдяки якби знайомствам, якимось, теж, напевно, своїм комунікативним вмінням я почала працювати далі. А з мовою не важко було?
Я готувалася до поїздки до Польщі. Я розуміла, що Польська – це ключ головний для успіху, для нормального функціонування. Тому довший час я вивчала польську мову тут. А потім вже не було виходу. Ти навчаєшся, тобі потрібно якось давати собі раду. Тим більше це навчання, де справді треба досить багато зусиль докладати для того, щоб бути успішним студентом. Окей, перша робота, перша практика, яка дала поштовх той до кар'єрного зросту, скажімо так. І що далі? От яка робота запам'яталася в наступному етапі найбільше? З якої є якісь приємні згадки, можливо, цікаві, смішні, там, не дуже смішні. Мені здається, що кожен проект насправді по-своєму особливий, тому що, перш за все, це люди, які творять цей проект. Бажаючи, що я хотіла би стати продюсеркою, я намагаюся працювати в різних департаментах. Мені здається, що ось ця багатогранність і те, що ти здобуваєш якісь скіли на кожному етапі і в різних департаментах, допоможе мені потім в майбутньому бути справді хорошим спеціалістом. Напевно, крайній проект, над яким я працювала, найбільше має емоції, тому що вони свіжі, тому що це найбільший проект, над яким я мала змогу працювати. І теж мені вдалося бути у ньому на всіх етапах виробництва. Тобто це перед знімальним процесом, препродакшн так званий, саме знімальні дні, 25 повних робочих днів по 14 мінімум робочих днів годин у добі. І постпродукція, так звана, коли вже монтаж, якісь аудіо до знімання, до гравання звуку. І зараз вже фільм на етапі саме реклами і часткової дистрибуції, тому що ситуація з локдауном і з карантинними обмеженнями така, що невідомо, як буде виглядати потім кіно і кінотеатри, чи будуть працювати. Тобто це був один повнометражний фільм? Так, це повнометражний художній 25 фільм. 25 зйомочних, саме знімальних днів, а сам етап підготовки – це 2 місяці. І після знімального процесу, який закінчився у серпні, до грудня місяця монтаж, колористика, звук, всі роботи, зв'язані з монтажем. Колосальна робота. А скільки часу він триває? Саме фільм? Планово, як більшість художніх фільмів, це година 20. Тобто для оцієї години 20. Це теж обмеження залежить насправді від бюджету. Тому що якщо є бюджету більше, цей етап, наприклад, підготовчий може бути навіть і до півроку, а й більше. Залежно теж від обсягу матеріалу, від того, на якому етапі знаходиться сценарій. Тому що, наприклад, коли ми почали готуватися до реалізації проекту, сценарій вже був, напевно, в 4-й версії, а ми почали його в 6-й, якимись там легенькими поправками. Окей, невеличкий інсайт. Про що фільм? Дуже Жанна. Невеличкий, дуже, тому що я розумію, будь не можу все розповідати, але десь так загально. Це тематика кримінальна в Польщі дуже трішки. В Польщі в 90-х роках була досить серйозна голосна справа вбивства. Двоє молодих людей вчинили злочин, вбиваючи людину, яка вимагала від них грошей, і людини тілоохоронця цього мужчини. Вони вчинили цей злочин, тому що ця людина вимагала від них кошти за те, яких вони не були винні насправді. І на підставі цього злочину був знятий дуже голосний теж фільм ще у 90-х роках. І двоє молодих людей, які потрапили на 25 років під варту, один з них написав книжку про те, що спонукало його до коєння цього злочину, до того, як виглядало взагалі його життя. Він розповідав теж про те, що спіткало його під час ув'язнення. І після 10 років перебування у в'язниці президент підписав указ про амністію, його звільнили. І
ця людина почала досить активно розповідати свою історію, розповідаючи теж про проблеми тодішньої системи і системи в'язниці як такої. І тепер на підставі книжки, яку написав цей герой, ця людина, ми знімали фільм про людину у замкненні, людину у в'язниці. Те, що спонукає людей до таких злочин, і те, власне, як виглядає життя людини, коли вона 10 років перебуває у в'язниці. Я вже хочу подивитись. Ти так цікаво розповідаєш, я так вже сижу, дивлюся, візуалізую одразу цю картину в голові і вже хочу казати: Юля, біжи за попкорном, бо то без того ніяк він щоб подивиться. Вам краще уявлялося, розкажу вам, що ми знімали практично цілий тиждень у старій в'язниці, wow, яка взагалі не функціонує. Це були неймовірні емоції насправді, тому що автентичне місце, де справді розумієш і ти свідомий того, що люди відбувають покарання, і ми, знімальна команда, 60 людей, головні герої, неймовірні емоції насправді. Так, підказують мені вушко, що в нас є питання на Фейсбуці. Отже, Настю, а які поради ти даси дітям, які закінчують школу і планують виїхати за кордон на навчання, питають наші глядачі. Я вже згадувала про те, що першим ключем до будь-яких дверей це, напевно, мова, тому що це чим краще ми володіємо мовою, тим більше ми можемо бути собою. Я пам'ятаю, що на перших роках мого перебування в Польщі я максимально хотіла оволодіти цією мовою так, щоб бути з собою. Щоб бути з собою, Савою, тому що мене завжди називали Савою. Щоб комфортно себе почувати. І просто добре функціонувати в цьому суспільстві. Вірити в себе, напевно, це друга річ. І якщо у вас є мета, так як, наприклад, вона була у мене, я знала, чого я хочу, все інше складеться. Люди, які будуть хотіти щиро тобі допомогти, вони завжди знайдуться. Головне – світлі думки, відкрите серце. І все буде супер. Що саме сподобалось у кіно найбільше тобі? Який процес? Робота з людьми. Для мене це, напевно, найбільш цінне. Тому що варто теж пам'ятати, що це досить специфічна індустрія, досить специфічні люди. Але, по-перше, це контакт з великими акторами. Це теж варто пам'ятати, що ось ці творчі люди, які теж докладають цю цеглинку до цього великого процесу. Теж вміння моїх безпосередніх якихось шефів, з якими я працюю. Теж це суперменеджери і суперлюди, які, від яких справді є чого навчитися. Бувають різні моменти важкі, коли справді ти працюєш дуже багато, ти втомлений, але, наприклад, у мене є можливість ходити до роботи зі своїм собакою. Тобто вона теж практично повноцінний член знімальної команди, вона комунікує теж зі всіма людьми, дуже любить бути в офісі зі всіма чоловіками. Вона дуже любить чоловіків, а чоловіки, як відомо, це переважна більшість знімальної команди. І ось ми, власне, з нею разом працюємо. І навіть якщо важко, я знаю, що завжди у мене є Хіля, яка мені трішки підніме настрій. І люди. А в кадрі вона полюбляє бути? Ні, на жаль, немає такої можливості, але на знімальний майданчик ми з нею ходимо, хоча звуковик наш не надто задоволений, тому що в неї дуже багато емоцій, вона дуже щаслива. Вона ж контролює процес. Так, але вона ж хоче комунікувати. Порадити щось хоче, своєї точки зору. У неї зовсім інша перспектива завжди, тому ні. Маємо ще наступне питання. Анастасія, чи є у вас уже плани на наступний проєкт або фільм? Так, є у мене плани. Зараз, власне, я перебуваю вдома в Франківську з найближчими мені людьми, а вже зовсім недовзі я починаю роботу над двома художніми серіалами. Це буде робота для великої компанії світової, яка заходить на польський ринок і починає робити продукти саме якби на свою платформу на польському ринку. І це будуть проекти на найближчі півтора роки, тому я з великим задоволенням зараз у Франківську лопаю ці всі хвильки з мамою, з бабусею, з найближчими друзями. Так, цікавить мене. І запитали знову ж таки у нас на Фейсбуці, що найбільше мотивує тебе? Мотивує? Напевно, та мрія, яку я
маю собі в голові ось та ціль стати продюсеркою. Напевно, теж близькі люди. І не те, що їхні очікування, а те, як вони бачать мене, і та їхня любов, і те, що я знаю, що вони настільки вірять у мене. І це, напевно, головна моя мотивація. Взагалі, яка тема є найближчою? Тобто, твій жанр тобі подобається більш за все, якому ти надаєш перевагу, або який доводиться найчастіше знімати? Для мене особисто найближче – це документальне кіно, тому що, напевно, коли включається камера і актори грають, це ж ми відображуємо тільки якусь частинку реального життя. А документальне, якщо його, звичайно, що в об'єктивний спосіб показувати, показує ось цю частину реальності. І те, що той досвід, який ми можемо переказати, він максимально цінний для мене. Але теж варто пам'ятати, що не завжди команда, яка створює фільм, має вплив на те, чи подобається, не подобається. Це вже більш технічна історія про те, що ти реалізуєш незалежно від того, який фільм за жанром, як найкраще свою роботу. Так, щоб ефективно функціонувала ціла знімальна команда і щоб тобі було комфортно теж працювати і був найкращий ефект цієї роботи. Тому що, наприклад, під час попереднього проєкту варто розуміти, що це великий фільм, де дуже багато біотики, де дуже багато каскадерських сцен, де дуже це теж 90-ті роки, відповідно, тематика, треба якось глядача і нас перенести у цей світ 90-х років. Відповідно, цей весь процес створення якби ми не маємо впливу на те, чи нам до кінця це подобається, чи ні. Ми наймаємо до співпраці найкращих спеціалістів, які зможуть зробити як найкращу свою роботу, щоб всі, щоб глядач, насправді, щоб глядач потім був задоволений. І це все склалося, ці всі пазли склалися в велику красиву картину. Цікаво. Маємо наступне запитання. Що є найважче в твоїй роботі? Найважче. Напевно, теж контакт з людьми, тому що, самі розумієте, є кращі, гірші моменти, але специфіка, власне, робота зі стрес, тобто це стрес. Ти перебуваєш дуже багато годин на роботі, на знімальному майданчику. І, напевно, теж часами, це теж складова моєї роботи, це сидіння в офісі, ось ці багато годин просто сидіння за комп'ютером або розмовляючи по телефону, і саме сидіння в офісі, в закритому просторі. І тому Хіля, мій пес, мені приходить на допомогу, пригулянки з Хілею мені дуже допомагають, я можу вирватися з офісу. І, напевно, такі якісь моменти. А окрім прогулянок з собакою, це не зрозуміло, це окрема тема, яка заслуговує багато уваги. Скажи нам, що ти взагалі вважаєш за той момент, який тобі надає найбільше натхнення? Що ти черпаєш своє натхнення? Що тобі допомагає якось освіжитися, скажімо так, заново народитися, якщо ти емоційно вигораєш, якщо ти стаєш на якомусь тому етапі, що не знаєш, що далі робити? Я думаю, що поїздки в Івано-Франківськ для мене просто, ох, це ж тиха гавань. Ти приїжджаєш і кожен куточок міста для тебе рідний, як то кажуть, стіни теж лікують, і перебування з найближчими, звичайніше. Тобто ти забуваєш про те, як виглядає твоє життя в Варшаві, про ось цей весь вир, спішити завжди, чогось досягати. Ти переходиш в режим франківськ, так званий, коли ти нікуди не поспішаєш, забуваєш про те, що є годинник, що можна, потрібно приходити всюди на час. Ти можеш запізнюватися, пити каву, насолоджуватися, їсти смаколики. Ну і перебувати, власне, в оточенні тих найближчих людей. Мама, бабуся, їсти бабусині вареники. Ну, тобто, все, що зв'язано з домом і з якимись такими ритуалами, які були притаманні для мене, будучи тут. І ось цей, власне, розмірне, спокійне життя. Просто я вже не можу дочекатись, допоки я поїду на роботу, тому що я вже відновилася і готова працювати з усіх сил. Ось так, друзі, в кого якесь емоційне вигорання, хто не знає, звідки черпати енергію, ласкаво запрошуємо в Івано-Франківськ. До бабусі на вареники. До бабусі на вареники. Я теж би з'їздив зараз до бабусі на вареники. Запрошую, бабуся була рада. Я теж зможу запросити Юля, Настя після ефіру. Так, пішли. Марія Михайлівна, чекайте нас.
Ще таке у мене питання виникло. Чи нема у мріях повернутися на Україну і творити кіно саме в рідній країні? Це питання, яке завжди супроводжує мене протягом багатьох років. Я сама впевнений, собі буде надалі, поки не переїдеш. Так, напевно. Ну, слухайте, важко оцінити, тому що, звичайно, хотілося б функціонувати тут. І це якась місійність, напевно, робити щось для своєї держави, вкладати свої сили в розвиток теж. Але на даному етапі я перебуваю в Варшаві, я обожнюю своє життя там, у мене теж дуже багато близьких людей, я розвиваюся. І на даному етапі я бачу там більше можливостей для розвитку. Хоча я слідкую за всім тим, що відбувається в Україні, бачу все, що я можу бачити в медійних просторах, всі проекти, які існують, і максимально пишаюся, розказую, показую всім своїм друзям-полякам про те, що слухайте, ну тут, ось, зробили таку річ, нагороду таку отримали. Тобто я патріотка своєї держави, але на даному етапі життя я бачу більше можливостей для розвитку там. І користаюся з них. Зрозуміло. Питання з Фейсбуку. Супер. Чи хотіли б ви зняти свій особистий фільм? А можливо, вже зняли? А якщо так, то в який спосіб це все відбувається? Довелося мені зняти декілька маленьких фільмів документальних на навчанні, тому що я навчалась на документалістиці. Це поєднання самої журналістики з маленькою галузю журналістики, документалістикою, власне, репортажем. І ми розповідали те, що найболючіше питання, наприклад, для іноземців, які перебувають на даному етапі в Польщі, це питання легалізації побуту там. І ми знімали фільм про те, як функціонує інституція, яка видає дозволи для українців, які перебувають в Польщі. Різні матеріали теж з одногрупниками, дуже багато насправді речей. І, напевно, з таких найяскравіших для мене спогадів – це «Шиф Кракові», наша дипломна робота. Ми знімали маленький короткометражний фільм, який можна побачити теж в інтернеті. Це теж те, що я можу поділитися. Тобто фільми є в вільному доступі, і наші глядачі мають змогу їх... Про братні душі, що було досить цікаво, про те, що, незважаючи на твій статус, роль, яку ти виконуєш у суспільстві, ти можеш знайти свою братню душу у неочікуваних для тебе також обставинах. А плани... Нагадай, будь ласка, назву фільму. «Братні душі». «Братні душі». «Братні душі». Я не впевнена, що його можна знайти, вписуючи в YouTube по-українськи, але якщо вписати по-польськи, перекладаючи з української на польську, «Братні душі». Лайфхак. Google перекладач з польської на українську, аж тоді в YouTube. Тоді ж YouTube, він чорно-білий, тому я думаю, що його легко буде знайти. А з планів на найближче якісь свої проекти, ну, мені здається, що я так не дивлюся на це. Я лапаю ці всі можливості, які мені підвертаються, і з задоволенням реалізую різні проекти. Супер. Чи є якась річ, можливо, подія, про яку б ти не хотіла знімати кіно, про яку б ти не хотіла розказувати? Немає таких обмежень жодних. Весь світ відкритий. Чому би ні? Мене цікавить все, ось, власне, що, напевно, одна з таких якостей, яка допомагає мені функціонувати в цьому світі, теж в світі кіно, це те, що немає тем нецікавих. Я зможу, мені здається, побачити щось цікаве у будь-чому, тому що це ж важливо. Це великий талант, до речі. Щось нецікаве подати так, щоб воно стало цікавим для всіх. Навіть тобі. Так, питання з Фейсбуку. Який був найсмішніший момент у вашій роботі? Боже, і ти одразу виникає це питання, і всі смішні моменти крутяться в голові. А можна всі об'єднати в одну історію, буде ще смішніше. Спробуй згадати. Це важке питання. Смішні моменти. Я не пригадаю. Пробачте, я може, не готова. Може, щось з собачкою пов'язано. Собака – це головна її фішка, це те, що вона одразу, як тільки бачить якогось чоловіка зі знімальної команди, починає легенько, плавно падати на бік і розлягається. І це завжди, незважаючи, були б ми в полі на знімальному майданчику, чи в офісі, чи в будь-якому місці, вона готова чухатися і насолоджуватися цим перебуванням власне, з тим чоловіком, а він ще й член знімальної команди, тому для неї це ж прям супер весело. Чи важко було тобі адаптуватись, коли ти переїжджала?
На початку, напевно, так, тому що залишились дуже близькі друзі, хлопець, звичайно, що сім'я. Це було важко, власне, перейти до якби, відкритися для нових людей. У мене була дуже крута компанія, вона і є досі, близьких друзів, і мені важко було довіритися комусь іншому, відкритися по-новому. Я знала, що в мене тут є друзі, для чого мені нові, все супер, я просто буду розвиватися в плані навчання і кар'єри, все інше мені не потрібно. Але дуже швидко я зрозуміла, що так далеко я не піду, і я пам'ятаю, що власне ось цей відкритий розум і серце, що це ж тут і зараз відбувається зі мною. Те життя, яке було в Франківську, воно було неймовірно класне, але його потрібно якби зберегти ці спогади про нього, йти з ними далі по життю, але ловити цей момент, який є тут, і насолоджуватися цим. Тому, звичайно, що були певні моменти, коли було важче, але найближчі люди, мені здається, допомагають, і вже не важко, і вже супер. Окей, повернемося трішки назад до шкільних років, мабуть, так. Тому що десь саме тоді, мабуть, ти вирішила, який твій подальший шлях, що ти чим будеш займатися, що тобі до душі. Чисто питання від себе. Можливо, є якийсь один фільм, який тебе, от який ти подивилася і зрозуміла? Моє. От моє. Я хочу бути пов'язана в цій сфері. А можливо, просто от улюблений фільм, який є банально, мабуть, в кожної людини. Ах, Боже, і знову важке питання для мене, тому що тих фільмів було стільки в моєму житті, що важко виділити, напевно, один. Документальний, напевно, більшість речей документальних. Я намагаюся звузити ось це питання і дійти до цього одного. Один, щоб вибрати один. Ну, це ж важко вибрати для людини, яка дивиться щоденно практично фільми. Ні, тому я сказав, що ми якось так повертаємося назад в шкільні роки, коли, можливо, так не передивлялись багатезно тих фільмів. І не прискіпливо. Так. Не прискіпливо. Це, до речі, окрема історія. Прискіпливо і бачити фільм як фільм, а не фільм, як він створюється. Це зовсім інша історія. Я, напевно, в шкільних роках не пригадаю, але точно пам'ятаю фільм, який зробив на мене склав дуже велике враження. Саме в клубі я була в Польщі. Це фільм «Земляні». Фільм, який на той момент перевернув все моє бачення щодо того, як функціонує людина і який вплив має на екологію і світ довкола себе. Це фільм дуже жорстокий, якщо люди близько сприймають до серця певні речі, і не рекомендую його дивитись, тому що після того я не могла довший час їсти м'ясо. Це фільм, який розповідає про роль власне людини і те, як ми впливаємо, вирощуючи тварин на вбивство, на Боже, це аж мені важко зараз говорити. Це вже тема веганства так, пішла. Так, ось власне. У мене останнє питання. Так. Три тези, чому кіно це важливо зараз, сьогодні? Тому що воно виховує основи бачення, відчуття прекрасного, але не тільки. Тому що воно несе неймовірно сильну освітню функцію. І тому що це приємно, тому що це класні емоції, тому що це емоції, яких не завжди ми можемо здобути у реальному житті, але кіно нам їх ласкаво подає. Супер. Дякуємо тобі за розмову. Мені вже підказують, що наш ефірний час вже підходить до закінчення, вичерпується. Тому ми прощаємося з вами до наступного понеділка. Побачимося рівно через тиждень о 17:00. Гарного вам настрою, бережіть себе та рідних. Па-па.